Для учнів 5-х класів 3 навчальних закладів села Костянтинівка провели профілактичну бесіду щодо правил безпечної поведінки на дорозі. Повчальна розмова відбулася в рамках Тижня безпеки дорожнього руху, який покликаний попередити випадки травмування дітей на дорозі, привернути увагу суспільства до теми безпеки дорожнього руху та знизити рівень аварійності. Про дотримання правил дорожнього руху та безпечну поведінку на дорогах дітям розповів інспектор дорожньо-патрульної поліції. Крім того, перед учнями виступила агітбригада юних інспекторів дорожнього руху Костянтинівської школи «Прометей», яка ще раз нагадала школярам про правила пересування і при цьому використала картинки дорожніх знаків та кольорові ілюстрації. Тож, якщо не забувати ці доволі прості правила дорожнього руху, можна уникнути багатьох аварійних ситуацій та зберегти своє життя і здоров'я.